Уважно стежить і зробить висновки. Так президент прокоментував компетентність народних депутатів нинішнього складу Верховної Ради. Зробив це він під час спілкування із дітьми на всеукраїнському форумі «Україна росте разом зі мною». Володимир Зеленський вважає, що держава має бути схожою на дітей, тобто свіжою та цікавою. А тому, на його думку, цілком імовірно, що парламент уже час оновлювати. Тому, будь ласка, Даша, підтягуйте таких, як ви, до Верховної Ради, нікому не говоріть, але вже пора міняти і цих.